Мене звуть Іва, але це якби творчий псевдонім. По суті, це була ідея зробити собі таке образне ім'я, яке символізує ріст, розвиток, весну, воду, природу. Тому це ім'я допомогло мені впоратися з деякими травмами минулого і переживаннями, і відкрити у собі якусь нову силу. Ми у моєму улюбленому місці. Це місце моєї сили. Це заповідник Барнін, а конкретно село Хольбрехтсфельде. І мені подобається, що це перекладається як «прямі поля», тому що у мене вдома у Харкові і під Харковом теж є рівнини і прямі поля. І це мені дуже нагадує, власне, мій дім, бабусине село. І тут ми живемо з сином вже майже 2 роки. Моєю метою було почути людей. Я розуміла, що не зможу повернути свій слух до того стану, у якому він був. Але я розуміла, що хочу більше спілкуватися, більше комунікувати з людьми, більше взаємодіяти, робити щось разом. І для цього мені потрібно було зробити усе можливе, щоб я могла почути людей. І зараз я розумію, що цього було недостатньо. І шукаю якісь додаткові шляхи. Бо я все ще мушу просити написати мені або якимсь іншим способом, технічними засобами, користуватись телефоном. І все одно у цьому постійно створюється напруга. У радянській медицині не було прийнято говорити, як справи йдуть насправді. І тому, наприклад, мій слух почав знижуватися ще в дитинстві. Ми помітили це у 9 років, коли я почала писати диктанти ще у школі. Нас відправили перевірити слух, лише тоді вони зафіксували, що слух йде на спад. Почали проходити якусь терапію, але ніхто не говорив, що це невиліковно. І батьки, і я жили з відчуттям, що це пройде, і слух відновиться, і його можна буде виправити. І тільки коли мені виповнилося 18 років, головний лікар у лікарні мені прямо сказала, що це не тільки невиліковно, але й буде прогресувати, і з часом я можу повністю втратити слух. І це була абсолютно нова інформація у 18 років, яка мене дуже приголомшила. І чомусь на той момент лікарка не рекомендувала мені слухові апарати. І вона сказала спиратись на залишки слуху, читання по губах. Чомусь існувала така патологічна практика в медицині. Це було ще у 90-х роках у минулому тисячолітті. І я відчула відповідальність, що я маю з цим боротися, але нічого не можу отримати. Мені не дали інвалідність. Ми намагалися отримати інвалідність. Я розуміла, що сама маю з цим якось жити, з цим справлятися. І я взагалі поїхала у такому стані у село. Майже 1,5 року я жила у бабусі в селі, тому що я не знала, як прийняти цю нову для мене інформацію. Що це моє життя, і я поступово втрачу слух і все. А в дитинстві, звичайно, були ідеї бути співачкою, актрисою. Але вже на той час я малювала. Я не могла вчитися в інститутах, знову ж таки через те, що у той час не було інтернету. Він був дуже рідкісним, дуже дорогим і складним для отримання. І через це я намагалася читати все у книгах, але цього було недостатньо.
І я розуміла, що оскільки слухові апарати мені не допомагають, потрібно готуватися до імплантації. Я розпочала цей процес в Україні і збиралася робити це в Україні. Але через повномасштабне вторгнення я не встигла розібратися з усіма документами, з усіма планами, і мені довелося це зробити тут. І як з'ясувалося, на момент операції я була вже майже повністю глухою. У мене була 5-та ступінь глухоти. Це дуже багато. А в Німеччині мені поставили 80% інвалідності, хоча, в принципі, могли дати і 100. Але у мене все одно збережена мова і вважається, що у мене такий рівень важкої інвалідності. Я займалася рерайтингом ще до війни, і мені доводилося писати багато новин. І я майже півроку перебувала у контексті того, що відбувалося. І я начебто розуміла на якомусь рівні, що буде війна. Мені пощастило, що на той час я жила у будинку, який був колишнім військовим гуртожитком. Там є коридор з дуже великими стінами, у якому можна просто сховатися. Кімнати переобладнані у малогабаритні однокімнатні квартири. І я відчувала себе більш захищеною, тому що, по-перше, жила біля військового заводу, який охороняла ППО, а над нами майже не було прильотів. Вони були поруч з нами. І я відчувала, що перебуваю у захищеному місці, в принципі. Але відчуття, що мій син знаходиться у найнебезпечнішому місці, бо він опинився в панельному будинку. І ховалися вони у підвалі, а панельний будинок – це дуже крихка споруда. Але сталося так, що я дуже довго вмовляла колишнього чоловіка відпустити сина зі мною. Через те, що я не чую, і він знає мій вибуховий емоційний характер, він мені не довіряв, боявся, що я не зможу це зробити. І він вимагав, щоб у мене був якийсь конкретний план. А я кажу, така ситуація, у мене не може бути плану. Просто зараз у нас немає розкоші щось планувати. Я обіцяю, що зроблю усе, що у моїх силах. І завдяки тому, що у мене таке тісне коло знайомих активістів, мені одразу дали телефон. Але він не відповідав на СМС, а я не чую. Я тоді жила зі своїм хлопцем, і він подзвонив. І у той час я намагалась щось зібрати, а потім він сказав, у вас є 10 хвилин. І через 10 хвилин він буде у нашому районі, і все. Потім він їде туди, де знаходиться мій син, і може його забрати. Але у тебе є всього 10 хвилин, щоб зібрати речі. Я зрозуміла, що за ці 10 хвилин усе, що у мене є, має якось згрупуватися і поїхати. Ми провели 24 години на вокзалі і боролися з бажанням все кинути. Син вже хотів повернутися, бо було дуже важко. Коли ми вже вранці чекали на потяг, наступного дня зрозуміли, що йти на перон не можна, тому що були обстріли і нас зовсім не випускали. Тому ми не могли зрозуміти, коли буде потяг. Табло не працювало. Я повністю залежала від сина, від того, що він почує. Коли ми почули і зрозуміли, що це на іншому пероні, то прорвалися крізь натовп на інший перон. І я пам'ятаю, як на нас дивилися люди, бо не розуміли, чи треба нам теж бігти, чи ні. Це стан повного хаосу, тому що ніхто не розуміє, що робити. І ми з ним бігли уздовж усього поїзда, намагаючись сісти у кожен вагон. І нам відмовляли, казали «ні». Йому тоді було майже 16. Йому виповнилося 16 якраз тут, у Німеччині. А виглядав він високим, бородатим, зарослим у перші дні війни. І я розуміла, що маю усіх переконувати, що йому 16, що він ще дитина.
Показали паспорт, але у них, судячи з усього, була директива, що хлопців не можна пускати. І я пам'ятаю, як він зібрав свої сумки, ми спробували ще залізти у декілька вагонів, а потім я просто вмовила провідницю, сказала, що взагалі нічого не чую, і я просто не маю можливості поїхати одна без нього, а йому лише 15. І вона довго говорила «ні, ні, ні», а потім сказала «добре, заходьте». І я її обійняла. І ми зайшли, і ми вже були у переповненому купе, але нам пощастило, що нам вдалося сісти у купе. Останні 2 місця нам віддали молоді хлопці. Пам'ятаю, що ми їхали потягом ще 24 години. Тобто ми без сну майже 3 дні були. Вже у Львові ми зрозуміли, що далі зараз нікуди не поїдемо, хоча багато хто одразу поїхав далі. А ми сказали, що треба зупинитися і подумати. І мені було дуже важко зважитися їхати далі, тому що я розуміла, що не чую. Мені навіть було страшно перетинати кордон, бо я розуміла, що без вайфаю я буду у повній тиші на кордоні. І тільки син зміг би відповісти на питання і щось вирішити. Чому я обрала Німеччину? Я довго радилася зі своїми знайомими, з активістами, куди я можу звернутися у моїй ситуації, бо мені потрібно зробити імплантацію. Без цього я не зможу розвиватися далі, інтегруватися. Мені сказали, що швидше за все тільки Німеччина, тому що у всіх інших країнах це може бути набагато складніше. І коли ми приїхали сюди, звичайно, були дуже шоковані, що незнайомі люди пускають до себе додому незнайомих людей. Це було так, це вже почалося в Україні, коли ми там жили, і нас пускали люди, які нас не знали, і ми з ними жили. Але тут ти розумієш, що це іноземці. Вони не знають мови, вони не зможуть зрозуміти нас, вони не зможуть дізнатися, хто ми такі. Я відчула, що ми опинилися у дуже близькій за духом сім'ї. Дірк був інженером, але він творча особистість, музикант, а його дружина теж музикант. І вона займалася музичними фестивалями та організовувала студентські фестивалі, диригувала хором для людей похилого віку. І вона навіть розповіла, що у них була людина з України, яка навчила їх співати українську народну пісню. І я зрозуміла, що я, напевно, більш захищена, ніж мій син, тому що він погано знав англійську і зовсім не знав німецької. А я так звикла нічого не чути, що мене це якось не так сильно лякало. Бо і вдома, і тут я все одно не чую, що говорять люди. І все одно перекладач, як розпізнавач голосу, дає мені деяке уявлення про те, як спілкуватися з людьми. І ти розумієш, що не можеш принести багато користі тим, хто зараз в Україні, і якимось особливим чином їм допомагати. Тобто ти робиш, що можеш, там, донати та ще якісь речі, але все одно завжди здається, що цього мало. І ось ти живеш у цьому сприйнятті неповноцінності себе як українця. І тобі підтверджують це люди, які там залишились, тому що їх дратує те, що ти знаходишся тут. І ти їх розумієш. Ти розумієш, чому вони так реагують. Ти не можеш на них ображатися. Але я ще не дуже знаю, як подолати цю прірву досвідів. Я досі цього не знаю, тому що історії дуже різні, настільки різні, що неможливо узагальнити.
Те, що зазвичай є для людей без інвалідності, для людей з інвалідністю, перетворюється на якийсь подвиг. І це не дуже приємно. Адже насправді, якби не було перешкод, якби не було таких труднощів, життя було б набагато простіше. Не доводилося б щодня надягати такий супергеройський костюм, щоб робити прості речі.